Геймдев – це жорстоке місце. Тут можна роками малювати текстури, писати код і обіцяти гравцям Next Gen, а потім за одну ніч стати посміховиськом на весь інтернет. Знаєте, є ігри, які вмирають повільно, від старості чи відсутності оновлень, а є ті, що народжуються вже мертвими. Вони приходять у цей світ з багажем багів, порожніми серверами та обіцянками, в які не вірять навіть розробники. Сьогодні в цьому відео ми згадаємо найбільші катастрофи, провали, ігри, які здохли прямо на старті виходу, забравши з собою гроші гравців та репутацію студій. Мовчуйтесь зручніше, це топ-10 ігор, які здохли на релізі. Ставте лайк, підписка і починаємо після рекламної паузи. Стоп, додивись до кінця. Regret – це гра про диктатуру та випробування, де виживає лише сильніший. Боріться з друзями в динамічних випробуваннях до 4 осіб і доведіть, хто справжній лідер. Кожен раунд – це новий шанс або прощання з рою. Хочеш випробувати свої навички і залишити свій слід у Regret? Приєднуйся до закритого плейтесту, ділись ідеями, допомагай вдосконалювати гру і стань частиною історії. І не забудь додати Regret у Steam Wishlist, щоб не пропустити реліз та всі нові оновлення. Тисни приєднатися і вступаю у світ випробувань вже сьогодні по посиланню в описі. Почнемо з рекорду. Square Enix та Platinum Games, автори Nier Automata, вирішили зробити сервісну гру. Що могло піти не так, да? Та все. Babylon Fall виглядала так, ніби її намалювали милом на брудному склі. У 2022 році вона видавала картинку епохи PlayStation 3, але вимагала грошей як за повноцінний AAA-хіт. Піковий онлайн у Steam ледве перевалив за 1200 людей на старті. Це був, звісно, провал, і це було не те, чого очікували розробники. Через кілька місяців у гру одночасно грало рівно 0 людей. Просто ніхто не грав. Або іноді 1-2 відчайдухи. Це була гра без душі, без геймплею і без сенсу. Square Enix тоді закрили сервери менш ніж за рік. Це не просто був провал, це був цифровий суїцид у прямому ефірі. І розробники, звісно, не стали нічого там робити, чи там малювати, домальовувати, і вирішили просто так гру закрити. Ну а який сенс, да? Вони вже прекрасно самі тоді розуміли, що ніяке оновлення, в принципі, ні на що не вплине. Хоча ідея, в принципі, Babylon була досить непоганою, да, вона була досить такою, знаєте, плюс-мінус цікавою. Але на старті через баги, через все інше, гра так і не змогла знайти свою аудиторію. Переходимо до наступної гри. У Amazon грошей більше, ніж ідей. Вони вирішили, що їм потрібен свій геройський шутер. Так і з'явився Crucible чи Crackable, там така тупа назва, що просто фіг його прочитаєш. Але якщо ви шарите, як там воно читається, то напишіть, звісно, в коментарях, мені дуже важливо буде також, звісно, цю інформацію знати. Тобто це рідкісний випадок у медицині геймдеву. Гру реалізували в травні 2020 року. Саме, ви знаєте, в пік ось цього пандемії, да, ковіда. Побачили, що ніхто не грає, і замість того, щоб щось виправити, не знаю, там щось робити, вони просто відкликали гру назад у бету. Ви уявляєте цей рівень сорому? Випустити продукт, а потім сказати: ой, та ми пожартували, це все ще тест, типу, ми нічого не будемо міняти, да, просто це ж ми ще просто робимо. Через кілька місяців гру тихо поховали вдруге. Amazon зрозуміли, що просто завалити проект грошима не означає зробити його цікавим, і, звісно, оновлювати його не стали. Одна з найбільш трагедій в історії BioWare, я думаю, ви знаєте, що це буде Anthem. Нам обіцяли шикарні трейлери, польоти як у залізної людини та епічний світ. Гравці вірили, що буде щось реально цікаве, і гравці реально чекали на цю гру. Але на релізі ми отримали симулятор завантаження. Ви завантажувалися в хаб, потім у місію, потім у меню, а коли нарешті потрапляли в світ, там не було взагалі чого робити. Порожнеча. Нуль ендгейму. EA чесно обіцяли переробити гру, випустити Anthem 2.0 і так само чесно передумали через рік, просто вимкнувши життєзабезпечення проєкту. Легендарна студія назавжди втратила свою магію саме тут, ще в 2019 році, коли випустила саме цю гру. Не знаю, що їм тоді завадило, в принципі, своїх слів, знаєте, дотриматись. Ну, типу, ти сказав реально аудиторії, що ти будеш виправляти гру. То, будь ласка, зроби це, виправ, зроби оновлення, там якесь випусти. Але ні, вони чекали рік, щось там обіцяли, кормили, знаєте, ось цими обіцянками, а в підсумку просто взяли і обісрались. І вирішили нічого так і не випускати і не оновлювати. Просто закрили гру. Клас. От ідеально, мені здається, ідеальна стратегія. Мені навіть трохи шкода Battleborn. Це не була погана гра. У Gearbox були цікаві ідеї, непоганий гумор і бадьорий геймплей.
Але вони зробили одну смертельну і фатальну помилку. Вони вийшли поруч з Overwatch. Blizzard просто розчавили Battleborn своєю маркетинговою машиною. Онлайн випаровувався за лічені тижні. Гравці обрали яскравих героїв Tracer та Гензі, залишивши Battleborn помирати на самоті. Зараз сервери вимкнені назавжди, і пограти в цю гру ви не зможете ніколи. Це ідеальний приклад того, як неправильний таймінг убиває навіть нормальний продукт. Реально, Battleborn було досить класною у 2016 році, коли вона вийшла, вона дійсно подавала досить непогані надії. Але, знову ж таки, щоб ви розуміли сам, я розумію, зараз ви напишете, що таке Blizzard. Blizzard зі своєю політикою зараз максимально жорсткі капіталісти, але раніше, у 2016 році, коли вийшла тільки Overwatch, я думаю, ви пам'ятаєте, що Overwatch стала тоді грою року. Да, вона стала тоді грою року по версії The Game Awards. Взагалі ролик про найкращі ігри десятиліття я записував ще в 2024 році, тому обов'язково той ролик подивіться, якщо ще не дивилися, і будете знати за кожен рік, там вплоть до 24-го року, які ігри займали які місця на ось цій премії. Але да, в принципі, в 2016 році саме Overwatch забрала, тобто тягатися з такою величезною машиною, як Overwatch, тоді було неможливо. І дуже, дійсно, шкода, розробники витратили час, розумієте, ідею, гроші, тобто це реально дуже величезні витрати пішли. Ми переходимо до 6-ї гри. Кліф Блезінський, батько Gears of War, повертається. Він кричав на кожному розі тоді, на кожному кроці, що це вам не буде Overwatch для дітей. Це був 2017, до речі, рік. Це буде жорсткий, швидкий шутер. Виявилося, що жорсткий шутер нікому не був потрібен на старті. Кліф настільки вірив у власну велич, що проігнорував ринок. Люв Брікс померла так швидко, що деякі гравці не встигли навіть пройти навчання. Онлайн упав до двозначних цифр за лічені тижні. Це був, в принципі, кінець студії Боскей польської, і, по суті, кінець публічної кар'єри поляка Блезінський, який дійсно зробив на старті досить непогану, мабуть, гру, але вона, знову ж таки, була нікому не потрібна через погану ідею, через погану реалізацію цієї ідеї, і, звісно, через те, що дуже багато самовпевненості було на старті. А воно, як то кажуть, вийшло не так. 5-те місце найбільша взагалі обіда. Образа величезна. Marvel плюс Square Enix. Здавалося б, це просто формула друкування грошей. Можна просто брати і печатати реально гроші, як на машинці. Як можна було так промахнутися? Відповідь – жадібність. Да, проста жадібність. Замість крутої сюжетної гри нам підсунули тоді нескінченний гринд, однакові коридори та безглузду систему екіпірування. Баги на релізі були такі, що Халк міг провалитися крізь текстури просто під час стрибка. Проєкт тягнули на апараті ШВЛ 3 роки, намагаючись врятувати новими персонажами, мінімум оновленнями, патчами, але пацієнт так і не прийшов до тями. IP змарновано, репутація Square Enix також була в смітнику, і розробники так нічого виправити і не змогли. Щоб ви розумієте, чому настільки величезна образа, так тому, що саме Marvel Avengers входить в топ-3 чи топ-5, я вже точно не пам'ятаю, в найдорожчих іграх взагалі світу. Тобто її створювали там дуже багато мільйонів витратили саме на розробку Marvel Avengers. Але взагалі про це я розповідав у своєму окремому ролику Shorts, тому ви можете також його подивитися по підкасті зверху, подивіться, там топ-5 найдорожчих ігор взагалі в всесвіті. І Marvel Avengers туди також потрапило. Тому не пропустіть тут ролик, обов'язково подивіться, досить цікавим вийшов. 4-та гра – це, звісно, Bethesda і її Fallout 76 у 2018 році. Bethesda тоді вирішила, а давайте зробимо Fallout, але будемо робити без NPC. Геніально, правда? Ні. На релізі Fallout 76 була не просто грою, а збірником мемів. Текстури зникали, сервери падали кожні 15 хвилин, а гравці в сумнозвісному колекційному виданні замість полотняних сумок отримали дешевий нейлон. Це був повний крах. Так, за 5 років Тодд Говард допиляв гру, додавав людей, квести, патчі додавались, але старт був настільки ганебним, провальним, що Fallout 76 назавжди залишиться символом того, як не треба робити онлайн-ігри. Не треба їх так робити, реально. З такими багами випускати, це максимальна єрунда. І, звісно, Том Говард не зміг так нічого, на жаль, виправити, як то кажуть, в довгостроковій перспективі. 3-те місце нашого топу.
Це був не просто провал, це була кримінальна драма і шахрайство року. The Day Before, да, саме та російська гра від розробників із Росії, да, нам обіцяли найкращий ММО-виживач у світі. Трейлери виглядали як гра мрії, а випустили сирий порожній шматок коду, який навіть не був ММО. Це був звичайний евакуаційний шутер на дуже поганій базі. Через 4 дні після релізу ось ця студія їхня, яка там колектувалася, по-моєму, в Якутії, да, оголосила про закриття, бо немає грошей. Це була настільки нахабна взагалі ідея, що Steam почав повертати кошти всім без винятку. Це навіть був не геймдев, це шахрайство за геймпадом. Реально, такого величезного скаму, ну, я не пам'ятаю давно. І саме тоді, в 23-му році, я записував про це відос. Да, у мене був окремий відос про The Day Before, про обман росіян, тому обов'язково той ролик також можете подивитись. Дуже класний вийшов, розслідувальний, там такий весь на хайпі, на пафосі, тому обов'язково також його подивіться. Але, да, дуже величезний скам, і як вони взагалі до цього дійшли, я навіть не можу уявити. Це було настільки нахабно, настільки ганебно, що, блін, ну, Steam просто охренел тоді. Тоді офігели всі, тому що 4 дні, Карл, 4 дні всього, і студія просто закрилась. Тобто вони нагребли бабла і просто закрились. Ну так, да, і все. Ось так легко. Ну і, звісно, копіювали інші ігри. Вони брали ідеї з Last of Us, вони брали ось ці штуки геймплейні, по-моєму, з Кіберпанка, вони брали це все із Dark Souls і дуже-дуже багатьох іще ігор, світових саме проєктів. Ну це просто був сміх. Я в тому ролику, коли записував, мені тоді було, ну, типу, да, менше, да, на 3 роки виходить. От, і я тоді охренівав, як взагалі таке може бути. Я і зараз офігіваю, як взагалі таке може бути. Ну, це просто якась жесть. А ми переходимо до другого місця. Хочеш ігри в Steam без донату і зайвої мороки? У телеграм-каналі Cyberways зараз проходить розіграш 10 ігор серед підписників. Так, цілих 10 ігор. І ні, це не один переможець раз на рік. Крім того, там проходять щоденні рандомні розіграші. Кожного дня одна гра знаходить свого нового власника. Просто підписався і вже береш участь. Жодних складних умов немає, жодних танців з бубном. Підписка і активність цього буде абсолютно достатньо. Якщо давно хотів поповнити свою бібліотеку в Steam, саме час зайти. Посилання на телеграм-канал залишу в описі. І це була Cyberpunk 2077 з 20-го року, про який я також записував відос. Блін, у мене на всі ігри були відоси, в кожному році. Да, в Cyberpunk 2077 я записував також відос. Це була просто люта жертва хайпу. Я знаю, що ви скажете зараз, що зараз гра крута, і ви будете праві, да, безспорно, гра зараз класна. Але ми говоримо саме в цьому ролику про реліз. А реліз Кіберпанку – це найбільша трагедія і катастрофа десятиліття минулого. Гра була настільки зламана на старих консолях, що Sony пішла на безпрецедентний крок. Видалила Кіберпанк 2077 з PS Store. Баги були скрізь, машини літаючі тарілки, NPC-ті-пози. CD Projekt Red втратили мільярди капіталу та довіру, яку будували роками. І враховуючи те, що гру, по-моєму, розробляли з 2012-го, тобто 8 років, це рідкісний був випадок, коли гру врятували титанічною працею дуже, знаєте, протягом років. Але старт був абсолютно мертвим і ганебним. І дійсно, завдяки тому, що розробники не здалися, а реально ось цими роками, протягом 6 років вони виправляли, допиляли, кидали патчі. Тільки це дозволило Кіберпанку вийти на новий рівень, і зараз гра дійсно знаходиться на тому рівні, на якому і має знаходитись. Ну і Кіберпанк також, цікавий факт, одна із найдорожчих ігор на планеті. На неї витратили дуже багато доларів. Ну а якщо ви хочете знати точно, то, звісно, дивіться знову ж таки цей шорт, там я про це розповідав. Ну і перше місце. Redfall із 2023 року. Arkane Studios, автори Dishonored та Prey. Я думаю, ви пам'ятаєте ту Prey з 2017-го, також записував на неї відос, да? От, ну, говно, люте говно було скамнуте. Люди, які робили шедеври, ну, в принципі, Prey була такою собі, але можна сказати, напевно, шедевр, да? І раптом виходить Redfall у 2023 році. Порожній відкритий світ, де можна пробігти 10 хвилин і не зустріти взагалі нікого. Штучний інтелект вампірів, який тупіший за мікрохвильовку. 30 FPS на консолях у 2023 році. Microsoft отримала один із найгучніших фейлів покоління. Це гра, яка не просто здохла на релізі, вона вбила віру в те, що Arkane колись повернуться до своєї колишньої форми. Хоча б Dishonored, хоча я не люблю Dishonored, я ніколи не був фанатом Dishonored, я про це мільйон раз розповідав на своєму каналі, але дійсно я не можу говорити, що Dishonored говно. Dishonored класна гра для свого жанру, вона реально одна із найкращих, мабуть, але просто я сам не фанат.
А тут вийшло без шансів, просто Redfall без надії. Мораль цієї історії проста і взагалі цього ролика. Ніколи не вірте трейлерам і ніколи не робіть перед замовленням. Навіть гіганти можуть помилятися, а іноді просто нахабно брехати і, звісно, обістратися. Яка з цих ігор розчарувала вас найбільше? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал і не давайте жадібним видавцям і корпораціям себе обдурити. Побачимось у наступних відео. З тобою був я, Ваньок. Це була підписка і всім пока.